закупаються ці всі судові справи. Усе почалося у 2016 році, розповідає Жанна Кійко, мешканка будинку 11 на вулиці Слівінській у Тернополі. За її словами, тоді почали вирубку дерев на території поблизу її будинку. Коли мешканці звернулися у поліцію та до міської ради, вирубку призупинили. Жанна каже, раніше ця ділянка мала статус зеленої зони, але згодом його змінили та віддали в оренду під забудову. 22 червня цього року там зрізали дерева, а 19 вересня встановили кіоск, каже Жанна Кійко. Ми звернулися в міську раду, отримали документи про надання права оренди. Він, значить, це орендує жінка Василюк Алла Валеріївна. Але ми завжди бачили лише чоловіка, який себе називає орендарем. Тобто ми так само цього чоловіка прізвище він себе називає Рубленик Борис Борисович. У державному реєстрі фізичних осіб Борис Рубленик зареєстрований як роздрібний торговець фармацевтичними товарами. На сайті «Юконтрол» Алла Василюк також зазначена як підприємець, що торгує фармацією. Контактний номер не вказаний. Люди зверталися до депутатів міської ради та в різні інстанції. Вони вимагають повернути ділянці статус зеленої зони. Ми звернулися всім організаціями тоді, в прокуратуру, МЧС. Звернулися, тому що це протипожежна небезпека. Держарбудконтроль тоді ще працював, інспекція архітектурна, до архітектора Бесахи звернулися. І вони нам всі повідомили, що жодних дозволів на забудову не надавалися. Зараз триває досудове розслідування у справі, каже Жанна Кійко. 3 жовтня було відкрито кримінальну справу. Розслідується справа щодо встановлення малої архітектурної форми МАФу і знищення насаджень зелених. Люди кажуть, бояться, що згодом ділянку біля їхнього будинку забудують. Її площа орієнтовно 50 квадратних метрів, каже місцевий житель Віталій Вижневець. Ми думаємо, що нас хочуть просто перевірити нашу реакцію на МАФу, щоб потім вже робити проекти для забудови трибудинкової території. Сьогодні люди звернулися до керівника Головного управління Нацполіції області Сергія Зюбаненка. 8 років тому назад керівник міста, вічний наш керівник міста вже, скажімо так, він особисто був присутній на цій ділянці, і він особисто пообіцяв мешканцям, що жодної забудови не буде. Я зараз приділяю максимальну увагу таким питанням. Є не просто ініціативні групи, вже є робоча група, яка сформована. Скажіть, будь ласка, у нас є якийсь дедлайн по часу, що ми можемо якусь дати попередню групу? По часу важко сказати, але я думаю, що ми десь на кінець жовтня вже будемо розуміти. Зрозуміти ті реалії, які відбуваються в цілому. Але в часі важко щось зорієнтувати, але ми працюємо. За словами Сергія Зюбаненко, правоохоронці встановлюють, чи законно були надані дозвільні документи на вирубку дерев та встановлення МАФу. Лілія Лобр, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.